Ви роздали людям вашу спільну честь, як той калач, який самі розломили. У вас є особистий викуп, дар і подяка. Кому його призначаєте, пане молодий? Пан молодой, свой калач, виноват. Выкуп, поклон и благодарность приносит человеку, который для меня сейчас отец и мать. И весь род мой. Моему комбату. Пані молода, кому ваш викуп, уклін, дар і подяка? Прощальний танець пані молодої! Ага, я сейчас. Синку, куди ти? Мамо, я знаю, я сувітер. Йой, не йди.